І знову новини у файному ранку. Продовжуємо розповідати вам про події в області. Сьогодні в Україні день кримського спротиву російській окупації. Наші кореспонденти поспілкувалися із Наталією Гром, яка є однією із внутрішньо переселених осіб з окупованого півострову. Вона разом із мамою на час анексії Криму проживала і навчалася в Ялті. По самій Ялті нікого не було видно, їх можна було бачити хіба на центральному вокзалі у Сімферополі, що там тоді перевіряли козаки і ще такі всякі різні. В принципі, в самому місті все було спокійно. Те, як ми святкували пам'ять Шевченка, зібралися всі у Ялті біля його пам'ятника, поклали квіти і домовилися провести мітинг на от якраз проти референдуму, проти того, що Крим мав відходити Росії. Тоді і так все було всім ясно, але відчуття, що нічого воно не дасть, але не вийти і не заперечити ти не зможеш. Мали збиратися біля Макдональдса, де був недалеко там пам'ятник Леніна. То місто в той же день заблокували прихильники російської весни, тобто перенесли місце збору трохи далі по самій вулиці. Тобто ніякої організації не було, на мітинг прийшло 200 людей. Потім прийшло десь так з 50-х байкерів накачаних. Один раз пробували проривати, другий раз пробували, 14-й раз їм довелося вбити наших студентів. І, в принципі, тим мітинг і закінчився, що вони просто їх побили. Після анексії ми так порадилися, зібралися свої речі і виїхали. Директор департаменту соцзахисту населення Тернопільської облдержадміністрації повідомив, від початку анексії Криму в області зареєстрували 138 внутрішньопереміщених сімей. Це 225 осіб, із них 65 – діти. Переселених осіб найбільше мешкає в обласному центрі, це практично 50%. Всі інші мешкають в районних центрах, селах Тернопільської області. Разом з тим, ще також проживають і в стаціонарних установах соціального закладу, це пенсіонери, особи з інвалідністю, це і в геріатричному пансіонаті, близько 20 осіб проживають переселених осіб. Але чи вони звертаються до управління соціального захисту, вони, громадяни України, звертаються за послугами до всіх органів влади, якщо це питання, наприклад, виплати державних соціальних допомог, наприклад, допомога переселеним особам на оплату житлово-комунальних послуг виплачено практично 9 мільйонів гривень з початку цього року. Разом з тим вони звертаються за іншими видами державної підтримки до місцевих управлінь соціального захисту. За лікуванням вони звертаються, відповідно, в медичні заклади, за освітою, в освітні заклади, так як всі громадяни України. Взимку 2014 року біля будівлі Верховної Ради Криму пройшов багатотисячний мітинг кримсько-татарських активістів на підтримку територіальної цілісності України. Їм протистояли прихильники входження півострову до складу Російської Федерації, яких очолював лідер руху «Русське єдінство» Сергій Аксьонов. Під час акції між учасниками почалися сутички, загинули двоє проросійських активістів, і через рік слідчий комітет Росії порушив кримінальну справу. Сьогодні о 10-й годині у Скориках під Волочиського району відбудеться виїзна 11-та сесія обласної ради, на якій обговорюватимуть ситуацію щодо 78-ї обласної аптеки, яка знаходиться на вулиці Руська в Тернополі. 4 лютого, за словами завідувачки цього закладу Ольги Жирухи, до них надійшов рекомендований лист від обласної державно-виконавчої служби, в якому повідомили, що міська рада передає приміщення, в якому зараз аптека, в приватне орендування. 8 лютого під час переговорів представники 78-ї аптеки, обласної державної виконавчої служби та обласної ради прийняли рішення, що до 18 лютого Тернопільська обласна аптека номер 78 діятиме у приміщенні, що на вулиці Руська. 18 лютого заплановане виселення аптеки номер 78 в Тернополі не відбулося. За словами адвоката цього закладу Івана Поробія, суд не врегулював питання передачі лікарських засобів і наркотичних речовин та звільнення від них приміщення аптеки. Сьогодні, як нам повідомила Ольга Жируха, аптека працює у звичному режимі, також забезпечують відвідувачів соціальними пакетами, зокрема, продовжують продаж медикаментів за урядовою програмою «Доступні ліки».
Сьогодні відбудеться судове засідання в Кременецькому райсуді за позовом Варвари Кухаревич, колишнього директора Почаївської школи. Вона судиться, щоб повернутися на посаду та вимагає грошової компенсації за звільнення. Про це повідомив депутат Почаївської міської ради Тарас Паляниця. За його словами, Варвару Кухаревич, батьки учнів Почаївської школи звинуватили у розтрачанні коштів на ремонт навчального закладу, поганому ставленні до учнів та до них. Батьки школярів зібрали близько 400 підписів. Була створена спеціальна комісія, яка визнала роботу директора школи незадовільною, і Варвару Кухаревич звільнили, каже Тарас Паляниця. За його словами, судове засідання мало відбутися 4 лютого, але його перенесли на сьогодні. Сьогодні Суспільне почне обирати нового представника України на Євробачення-2019, оскільки співачка Марув, яка перемогла у національному відборі, не братиме участі в пісенному конкурсі. Контракти з нею не підписали, бо сторони не дійшли згоди стосовно всіх пунктів документа. За словами голови правління Суспільного Зураба Аласанії, за більшістю умов договір стандартний. Зокрема, всі учасники конкурсу Євробачення мають представити права на пісню європейській мовній спілці. Розширили цьогоріч контракт, додавши пункт до про тримісячну відмову від гастролей в Росії, а також запровадивши 2 мільйони гривень штрафу у разі порушення умов договору. Минулої суботи співачка Марув отримала перемогу на національному відборі на пісенний конкурс «Євробачення-2019». Вона набрала максимальну сумарну кількість балів серед 6 учасників. 64-й пісенний конкурс «Євробачення» приймає Ізраїль. Музичні змагання відбудуться в Тель-Авіві у травні. Через проведення ремонтних робіт сьогодні не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. У Бережанському районі, у селі Стриганці з 9 до 17 години, у селі Нараїв з 10 до 16, у селі Мечищів з 10 до 16.30. У Борщівському районі, у селищі міського типу Скала-Подільська, в селах Буртяківці, Монастирок, Більче Золоте з 9 до 17 години. У Бучацькому районі, у селі Соколів з 9 до 16 години. У Гусятинському районі, в Копиченцях з 9 до 17.10, у Збаразькому районі, у місті Збараж, в селах Залужжя і Кривчики з 9 до 17 години, у Зборівському районі, в селах Озерна та Гукалівці з 10 до 17, у Козівському районі, в селі Криве з 10 до 17, на хуторі Хрипка з 11 до 17 години, у Кременецькому районі, у Кременці, в селі Старий Почаїв і на хуторі Олексюки з 10 до 16 години. У Лановецькому районі, в селі Верещаки з 9 до 17, у Монастириському районі, у селі Залісся з 9 до 13, у селі Дубинка з 14 до 17 години і у селі Діброва з 9 до 17. У Підволочиському районі, у селах Росуховатець, Скалац, Старий Скалац з 9 до 16, у Підгаєцькому районі, у селах Боків і Гелендра з 9 до 17 години, у Теребовлянському районі, в селах Глещава, Кам'янка, Подорожчина і в Теребовлі з 9 до 17. У Тернопільському районі, в селах Козівка, Долішній Івачів до 24 години і у Великій Березовиці з 9 до 17 години. В Чортківському районі, в селі Біла з 8.50 до 16.50. У Шумському районі, в селах Малинів, Сураж, Ходаки з 9 до 17 години. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. І завершуємо позитивною новиною про новонароджених цієї доби у Тернополі, а їх є 13. В пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 6 малюків. 4 хлопчики і 2 дівчинки, повідомила дитяча медсестра Мирослава Кулинич. А в обласному перинатальному центрі матері й дитини, що у центрі міста, на світ з'явилося 7 дівчаток, повідомила акушер приймального відділення Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Всім бажаю вдалого продовження дня і хорошого настрою.